1 серпня 2023 року на півроку автоматично продовжується виплата для внутрішньопереміщених осіб. Допомога не перепризначається, якщо особа перебуває за кордоном більше 30 днів. Якщо особа повернулася до покинутого місця проживання, тобто до свого зареєстрованого місця проживання, то відповідно вона також втрачає таку виплату з 1 серпня. Також, якщо людина перебуває відповідно в місцях позбавлення волі, да, покарання відповідне, або якщо вона засуджена за колабуризм. Допомога продовжується для наступних внутрішньопереміщених осіб. Для людей з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для інших осіб – 2 тисячі гривень. За словами Оксани Єльчівої, виплати з 1 вересня припинять тим, у кого були суттєві витрати. Придбали новий автомобіль, з року випуску якого минуло менше 5 років, крім авто, що були придбані волонтерами та передані на потреби оборони країни. Придбали на суму більш як 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, крім житла, отриманого коштом державного чи місцевого бюджету. Мають на депозитному банківському рахунку гроші у загальній сумі понад 100 тисяч гривень. Придбали іноземну валюту, крім валюти, отриманої від благодійних організацій або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківських металів на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Мають у власності житло, що розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться активні можливі бойові дії, або які є окупованими, якщо таке житло має площу понад 13 квадратних метрів на одного члена сім'ї.